Вітаю вас в прямому ефірі на каналі СК1. Відкрита студія. На цьому тижні в Житомирі помпезно відкрили Дім української культури. Правда, сама подія у багатьох лишила досить неоднозначні враження. В силу скандалів, які виникли напередодні цього дійства. Про це й будемо говорити в сьогоднішній відкритій студії. А для вас працюватиме Назарій Томчук та Дмитро Клименко. Ну що ж, до роботи. Доброго вечора. Вітаю вас. Ну що ж, сьогодні до розмови ми запросили Наталію Міфаник, координатора проєкту «Дім української культури», Олену Галагузу, депутата обласної ради, Ірину Гречишкіну, координатора етапу «Лялька Мотанка» проєкту «Дім української культури», а також і Ірину Волощук, координатора матеріально-технічного забезпечення проєкту. Вітаю вас! Вітаємо. Власне, до кожного питання на початку та традиційно хочеться почути від вас. От, власне, ми говорили та про певну помпезність таку. Власне, чи потрібна була оця помпезність? І я скажу так, що з таким присмаком цього старого такого шароварщину радянського минулого. Януковича Яко, скажемо так. Да. Всім, деякі багато активістів написали, ну, взагалі громадськості написали у Фейсбуці, що вони вже очікували навіть уже Рижука з Баяном. От, в тих старих, в такому традиційному. Ну, можливо, це враження наших активістів, журналістів, да, це такі люди. Ну, ваші думки. Можна я поясню? Мене, можливо, на жаль, а можливо, на щастя, вчора не було. Я потім поясню, чому на щастя, тому що я сьогодні туди потрапила як простий відвідувач, і потім хочу поділитися з вами враженнями, як мене приймали. Уже не в рамках урочистого відкриття, а наступного дня, власне, після відкриття. То якщо ви порівнюєте, чи хто там Рижука з Баяном, з Ніною Матвієнко, з Зореєю, Радиславом, ну, ви мене даруйте. Може... Ні, ми не порівнюємо, ми питаємо про помпезність. Чи вона потрібна була при температурі 4 градусі, коли студенти, власне, і пані Наталія, напевно, чи захворювали? Я думаю, що ніхто не може передбачити прогноз погоди, тому що, Назар, аналогічно. Я за тиждень знав, що буде, всі знали, що на цьому, ще на вихідних, в п'ятницю, тут написали всі, що снігу буде похолодання. Снігу точно не мало бути. Снігу то... ніколи нікому не але вгодиш. Але ваша точка зору, да, вона... Ніколи нікому не вгодиш. Якщо ви говорите, колеги, слово скандал, то це круто, це супер. Тепер весь Житомир буде гудіти про український дім, який знаходиться так, у колишньому раці. Так, що, аби люди ходили? Давайте будемо розкусили думати, як журналіст, що нехай це було свідомо. Але те, що відкрили, те, що приїхала сама Ніна Матвієнка, звичайно, було не дуже тепло, на жаль, але багато людей приходило, я знаю, я потім говорила і з Наталією Михайлівною Чиж, і цитували і від Сергія Івановича Сухомліна, дуже багато людей дякували за те, що нарешті український дім відкрили. Тому однозначно є і позитиви, і негативи, про які, я думаю, ми будемо говорити згодом. Добре. Пані, хто? Помпезність. Хто хоче? Взагалі, яка це шароварщина, якщо це наші українські традиції? Шаровари – це наш український національний одяг. Ну, можливо, але він, вибачте, в тисячолітній історії України шаровари, ну, були скільки років? І на Полісі, як я знаю, в шароварах не ходив. А що ви маєте на увазі під словом шароварщина? Шароварщина – це те, що ми бачили, те, що це традиційність, ця помпезність. Ні, це обрядовості там не було. Там були традиційні танці, шаровари, козаки. Там і української культури живуть традиції. Так, але українська культура трошки більша за шароварщиною, не вважаєте? Ну, чому ви зациклилися на шароварщині? Біля Шевченка. Шевченка ж там нас не в шароварах стоїть. Назар, Дідзю, це не шароварщина. Після відкриття, в процесі відкриття мережа вибухнула. Активісти, журналісти, депутати, прості люди писали, ну, що відбувається? Не вистачає дійсно Рижука. Чи вас не вистачає креативу просто? Треба було його активістам запросити для того, щоб доповнити картину, що вони надягують. Виступили провідні колективи Полісся, Житомира. Тобто вони є, вони існують, вони мають свою творчість. Так, вони заслужені колективи. Ось, а ви не вважаєте, що, наприклад, у Львові, коли відкривається, то шароварів чомусь немає? Хіба Орея – це не гордість міста? Та це взагалі гордість України, тому гордість що вони мають безліч премій міжнародного масштабу. Ми це знаємо, тобто... але коли вони виступали, перед цим саме відкриття...
Ну, Радослав, це теж гордість. Чорний котик Толік зайшов перший в український дім. Ну, режу, чесне слово, я не пам'ятаю, що він з котом кудись заходив. Ну, Ліночки перерізав, але кота не було. Ми хотіли відійти, от якраз, розумієте, частина зрозуміла, можливо, не всі зрозуміли, задумка яка. Ми хотіли відійти якраз від совка, від перерізання стрічок, від аплодисментів. Ми хотіли зробити це, відтворити обряд, як колись заселялись будинок в селах наших. Тобто, коли новосілля от в таких традиціях проводили. Ми вивчили ці традиції, ми підключили і Рафаїла Маліновського, тобто всі працювали і всі зробили обряди в такому, в стародавньому обряді, так. А ця хвиля інформаційна, яка здійнялась, це що? Ну, я, якщо чесно, з приводу відкриття негативу особисто я не знайшла. Ну, можливо, там я не встигла промоніторити, тому що, якщо чесно, толком виспатись не встигла. Я вам скину силочку в Фейсбуці, почитаю. Ну, скільки людей, стільки. Ні, тут цікава точка зору. Всім неважливо просто. Оті люди, які критикують, вони весь час ганять тих самих людей. Що таке соціальні мережі? Це ти, Даяда, ми з тобою. Це якась окрема групка. І зараз ми просто їх популяризуємо. Чекай, є сайти, я не популяризую. Я кажу про сайти, про журналістів відомі. Я там був, я побачив, я теж писав. Я вважаю, що і теж заскучив за Рижуком. Я не заскучив, мені просто це нагадало. Я подумав, чому в Житомирі не можна зробити креативно? Ми дуже велику увагу приділяємо Сергію Миколаївичу. Поки ми дійшли до будинку, ну а як? Можна було 15 хвилин насправді вложитися і сказати, люди, беріть. Навіщо треба було ці лінки? Я знаю, охоронці спілкувалися з російською мовою. А чому не Орея? Орея насправді там загубилась на фоні шароварів і вінків. Українська культура – це ж не вінки і шаровари, про це вже писали великі там люди. Вінки, там послухайте, що говорить Ліна Костенко, вона те саме говорить. Давайте по-іншому, там не вінки, але це шаровари. Зверби, там символи плетені з верби. Ну це прекрасно, але це ж можна зробити більш креативно, ніж сучасно. Не ходили в нас люди взагалі на полісі в шароварах, ну про що ви говорите? Чому ви не поцікавились культури? Давайте. Ну раз, це вже таке питання, так, давайте подивимося сюжет. У нас є відеоматеріал про ну, те, як дискусія. Це відбувалося. Як ми, щоб ви зрозуміли, ми не то, що ми тут у двох, два упереджених ведучих, яким щось там не сподобалось. Ми справді проаналізували сайти, ми проаналізували ну, мережі. Чому ж ви про позитивні думки не говорите при цьому? Ні, ну, зараз позитивні думки що будуть. Що це дійсно гарний дивіться, я поясню чому. Так? Я вчора їхав додому після роботи, і от з 8 години вечора до 2 ночі я сидів в інтернеті і читав просто, от мене вся стрічка була український дім, дві гвоздички на ну, от людина, яка не розуміє, що, да, труна. Да? І ці коментарі, я цього не поділяю. Я цього не поділяю, так? Але це читають люди, інші люди, які, можливо, не володіють інформацією. Хай читають, це їхні особисті погляди. Я ще раз кажу, ти ніколи нікому не будеш... Мені теж закидають багато чого. Дивимося репортаж. Продовжимо вже по суті. Там буде позитив. Це вже позитивна подія, як мені. Це точно. Давайте дивитись відео сюжет. 6 виставкових залів, одна лялька-мотанка та єдина українська культура. Сьогодні житомиряни збагатилися духовно завдяки відкриттю будинку української культури. Центр спілкування громади, якого зараз немає. І не тільки українців, інші громади, там чеська громада, польська громада, єврейська громада. Я хочу, щоб всі громади зібралися в одному місці і від цього Житомир виграв. Це повинен бути центр, культурний центр спілкування. Вироби народної творчості, побутові речі і навіть зброя козацьких часів. Тепер є єдине місце, куди можна і дітей, і школярів запрошувати, і проводити відповідні заходи, культурні, патріотичні. Тому ну, гарних справ і гарних місць, і гарних музеїв, і виставок багато не буває, я цьому переконаний. Гімн України співали наживо. Що
Народні танці, відома хорова капела «Орея», дитячий хор «Глорія» та зірковий гість заходу Ніна Матвієнко дарували незабутні емоції житомирянам. Подарунком для житомирян стала лялька-мотанка висотою 3 метри 50 сантиметрів. Ця лялька збагатила Книгу рекордів України, в яку за останні два тижні житомиряни потрапили вже вдруге. До Будинку культури в добрих традиціях першою зайшла чорна кішка, а потім всі бажаючі змогли насолодитися інтер'єром. Довкола вартості на обладнання відомого будинку розгорнувся справжній скандал. Тому ми спробували отримати інформацію з перших вуст. Це не була закрита інформація ніколи, тому що коли готувався Дім української культури, ми приходили в комісії, ми приходили вже з кошторисами. І коли на сесії голосувалося і підтримувався Дім української культури, кошториси були всі оприлюднені, тобто вони не порушені. І є компанія, яка це все робила, це не є секретна інформація, вони нададуть цю інформацію, я думаю, що вони навіть і коментарі нададуть. Тому що дуже багато навколо цього ходить. Якщо там є порушення, їх треба виправляти. Це однозначно. Але сьогодні інше. Сьогодні в нас свято. Да? Ми відкриваємо Дім української культури. І зараз ці питання, у нас є час цими питаннями розібратися. Представників цих компаній ми не знайшли. Та свято продовжувалося. Містяни підтримують культурну ініціативу. Я тільки за, підтримую. Буду якось співпрацювати. Можливо, тут проводити свої вечори. Музичні. Вдохновилась художниками, подобаються картини. Також тут є наш майстер виробниче навчання, в неї також тут виставка, прийшла подивитись. Цікаво, там де скрипка маленька така, я вже в 4 класі по скрипці, ну я на скрипці граю. І ще оця багато сподобалась, там вишиванки красиві дуже. Житомир отримав місце, куди кожен зможе прийти, щоб збагатити свій культурний світ. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1. Ну що ж, такий матеріал про відкриття. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Маєте запитання, коментарі, телефонуйте, будемо спілкуватись. Тут нас теж розкритикували трішки за сюжет, що наша журналістка не знайшла, от організаторів. Та вони були насправді. Ну, можливо, Вікторія не змогла справді знайти, чи не була знайома, але ми, як мінімум, ви сьогодні тут є можливість. І ще не одну, а й трьох відразу. Власне, так, давай, Дмитро. Давайте, дивіться, є в нас уже український Дім української культури. Дім української культури. Давайте детально. Які зали, що є, які проекти, які програми будуть діяти, чи будуть, скажімо так, діти, чи будуть студенти, чи будуть туристи. Якось це все прораховує. Тому що ще одна з таких от питань до журналістів, та, Дмитро, те, що ти говориш. Оце ж до цього веду. Що, власне, що робити? Ну, відкрили що там буде, яка концепція? Ніхто не може до кінця зрозуміти. Будь ласка. Ми дім відкривали. Ага. Тобто, про саму концепцію краще, думаю, спитати, може, в Олега Володимировича Рогова. Те, що ми відкривали, ми можемо розповісти вам. Тобто, зараз про там знаходиться 6 експозиційних залів. Один зал присвячений козацтву, є зал присвячений видатним людям Житомирщини. Також є два зали присвячені етнографії. І один зал присвячений майстрам народної творчості. Ці майстри співпрацюють з Центром народної творчості Житомирським обласним. Вони надали нам дуже багато речей. Я бачила, маєте на увазі експонатів? Були... Так. А що далі з цими експонатами? Це не експонати, це їх вироби. Ну, а що далі? Ну, вони будуть зберігатись в Українському домі української культури? Ні, це тимчасові експозиції. Там, наприклад, обласний краєзнавчий музей, вони надали експозиції на термін один місяць. Угу. Тобто, після того, як закінчиться місяць, да, експозиції ось цих, вони їх забирають. Ну, а там далі вже як буде керівництво Дому української культури це все розвивати, це вже залежить не від нас. Хочу зазначити і подякувати. Пані Олена нам подарувала окрему експозицію. Оль Жичевна там присутня, можна буде подивитися. Ця експозиція буде там постійно. Буде там на постійній основі. Більше того, в день відкриття почали підходити вже люди. Благодійні фонди зверталися, вони вже хочуть, знають, тобто зараз місяць дана експозиція присутня в даному домі. Далі ми підбирали повністю все обладнання, і освітлення, і меблі, щоб все було максимально універсальне. Тобто всі зали
рейлінги мають відповідні. Тобто, якщо зараз ця експозиція прибереться, зайде митець і скаже, я хочу тут зробити зовсім інше, все зовсім мобільне, заноситься, виноситься з зал, можна будь-що робити, фактично. Я хочу ще додати, по-перше, величезні вітання від імені Сидора Кізіна, ми з ним мали розмову. Це керівник, вітання саме українському дому і вам, як його візитера. Ми селфі бачили з лялькою. Ми вчора, я не бачила його селфі, але він телефонував і в захваті від цієї ляльки-мотанки, тому що ну, це дійсно неймовірно. 3,5 метри, там така кропітка робота. Це дуже смішка робота. І на обличчі там теж оці коментатори, яких ви чомусь цитуєте. О, що це за хрести? Поки що ми ще нікого не процитували. О, ці хрести. А виявляється, ми вдивлялися і нам розповідали, що на обличчі кожна ниточка окремо. Клеїлася. Це ювелірна робота була, реально. Про ляльку окремо, по-моєму. Віталій Григорович Мельничук, перший демократично обраний житомирський міський голова, він запропонував на доопрацювання концепцію українського дому. І вже ми мали розмову з Наталією Михайлівною Чиж, де буде дуже багато чого суперового. Наприклад, це АТО. Житомирщина втратила чи не найбільше хлопців на сході України. Має бути якась конкретна експозиційна зала? Має бути. Небесна сотня? Має бути. Ми маємо житомирян, які загинули під час тих подій. На постійно ти маєш основі? Чи да, на постійній. Ну, а як це пов'язано з культурою? Чекай. Це наша сучасність? Гайдамаки, гайдамаки. Це війна, це не культура. Ти не чуєш? Гайдамаки теж. Село Подня. Ми знаємо 10 кілометрів. Це історія, це не культура. Історія і культура тісно переплетені. Назар, я можу зараз довго сперечатися з тобою? Я можу, але це дім української культури, як я розумію. Так, да, звичайно. Тобто не думайте, що зараз ви заб'єте просто військовими, історичною тематикою? Це експоцентр, там, де можна проводити і виставки, творчо-мистецький етноцентр. Тобто там можна проводити і семінари. Там можна проводити і виставки, там можна проводити презентації. І презентації, місто і навіть класи. В майбутньому все робилось для того, щоб мала можливість місто заробляти, здавати в оренду ці зали і отримувати прибуток з цього, щоб і в подальшому на підтримку цих всіх експозицій, щоб проводити там, ну, багато це чого. Ну, а юридично вирішили? Пам'ятаєте, там були питання з самою... З юридичної я не відповідаю, хочу додати, щоб не забути. На жаль, нема. Та пані Наталія, я так розумію, захворіла, і вона не змогла до нас прийти. Євген Концевич, всі знають, яка глибина. От як не мати хоча б якогось куточка, вибачте на слові, присвячено цій людині? А це глиба культури української, тому що до нього з'їжджалися цвіт української нації. В'ячеслав Чорновіл і рушник. Друзі, будемо я трошки не можу зрозуміти іншу річ. Якщо ми говоримо про дім української культури і називаємо це певним простором мистецьким, де має відбуватися... Не тільки збору. Почекайте, ну можна я закінчу? Коли ми говоримо про певну концепцію, що тут не лише мають бути виставки, так? Не лише семінари. Звичайно. А ми зараз говоримо про те, що в нас є глиба одна, глиба друга, глиба третя. Ніхто не сперечається в цьому. Ніхто не сперечається. Але концепція трошки інша. Там повинно щось відбуватись. Що там буде відбуватись? Виставки лише одні? Майстер-класи, презентації. З дітками, майстер-класи. От, наприклад, до Великодня, ну, ясно річ, що не встигають. Чому б не запросити? У нас дуже класні писанкарі. Тобто це ідея, чому б не запросити, так? Ні, так це буде втілюватись у життя. Є програма, давайте так, є програма. Що ви плануєте робити там? От відкрили, а що далі? Віця, ми, розумієте, ми агенція, яку залучили до того, аби створити цей український дім. Подальшому, зараз я знаю, наскільки там це стоїть, це питання, воно буде вирішуватися його організаційно-правової форми, як комунального підприємства. Буде адміністрація цього підприємства. І буде далі уже план розвитку його. Але я думаю, що от найближчий місяць, поки вже у нас є експозиція, ці питання будуть вирішені. Але, знову ж таки, це не наше питання. Запитання до вас, Олена. От, слухаючи виступи депутатів на сесії міської ради, обласної ради та навіть Верховній, будь-де, так? Там, де є чиновник, всі говорять, давайте ми спочатку продумаємо, сплануємо, закладемо кошти, вирішимо всі юридичні нюанси, а потім будемо будувати, відкривати і вкладати кудись гроші. А зараз виходить як? Ми створили, відкрили, а що з цим робити? Юридично тонкощі не вирішені, планів чітких
можливо, навіть, ну, зокрема, я шукав, я не знайшов. Ну, я ж розказую. Уже домовлено після свят зустріч з першим демократичним... Ну, Олена, домовленість, це не так, документ. Домовленість, є, так, уже, певна... власне, назва Українського дому, вона вже апріорі визначає цю концепцію. Це по-перше. По-друге, я не є членом цього Українського дому. Я просто туди надала на благодійних засадах свою виставку. Це не питання, звичайно, може, у нас буде депутат. І те, що я знаю, що зараз цей Український дім у підпорядкуванні міського управління культури. Так, вони повністю буде, відповідають за те, що там відбувається, який порядок наведений. Дуже важливо, от це, до речі, входить в концепцію, що візити, по-перше, безкоштовні. Безкоштовні. Я сьогодні туди зайшла, ніхто не знав, хто я. Охоронця спитала, добрий день, куди, що, чи треба платити кошти. Я вже була налаштована там чесно виняти, заплатити. Я вважаю, що це є нормально. Але чомусь мені сказали, що концептуально то є, буде безкоштовний заклад для візитів. І ми йшли, підійшла жінка-екскурсовод і нам розповідала конкретно по кожній залі, чому вона присвячена і так далі. Тобто мені, в принципі, сподобалося, як це було. Тому що я кажу, це дуже добре, коли ти приходиш не в момент відкриття, як ви кажете, помпезно, там, да, всі тобі, може, підлабузничують десь, чи ще щось, там вдають, що все добре, ідеально. Мені вже було цікаво, коли вгамується весь цей галас, от як воно зараз відбувається. До речі, цікаво було, ти навіть історію розповідала з приводу теж от запуску самого, вийшов теж там такий конфуз, там якось стояла така охорона, чоловіки досить такої цікавої от, статури в них, і розмовляли, по-перше, російською, і всі дивувалися. Тобто, Дом української культури нас зустрічає охоронець, такий полукримінальний, який каже, так, пожалуйста, не проходіть, ви ж цих бабушок, ці, ну, в нього був, да, такий шрам на пів, ну, на півлоба, так, ну, такий достатньо кремезний чоловік. Чоткий пацан. Ну, якби, да, ну, вже, якби він був козирлюгою, там, знаєш, вже коль пішла тема, там, от, козаччини, то в якомусь такому, але він в костюмі такий, знаєш, і каже, так, бабушки, ти зараз прийдеш, подожди, і якось, ну, на фоні цього. Ні, я це особисто це чув, я стояв, я не зайшов, я замерз, по-перше, раз. Он вчався дуже культурно і Я не кажу, що він безкультурний, я маю на увазі, він російською, він зупиняв, якби, ну, трошки грубовато. Він не екскурсовод, він не проводив екскурсії по експозиційним залам на російському мові. Ну, ми маємо право общатися на будь-якому язику. Я розмовляю на російському мові. Люди теж питали, як може бути Дом української культури, а охоронець російською розмовляє. Извините, я розмовляю на русском языке. Я не сперечаюсь так. Я мислю на русском языке. Я всю жизнь говорила на русском языке. Ну, это мне не мешает любить. Ну, давайте экскурсии на російською проводити. Давайте. Він охоронець. Розумієте, я вам кажу, дисонанс. Людина заходить на вхід, вона очікує почути явно охоронця, який каже, дивіться, тут питання навіть не мова. Ні, я не задаю, мене цікаво, можливо, чому він такий, чому так відбулося? Можна я скажу, чому було взагалі, чому там стояла людина? І чому там взагалі настояла, стримувала? Я поясню. Тому що ви там були, ви бачили розмір залу. Тобто, фактично, там одночасно дуже, давайте ще згадаємо, нас дуже просили представники краєзнавчого музею, вони до кожного експонату відносяться як до своєї дитини. Ну, звичайно. І вони просять, що не більше 15 чоловік одночасно. Коли зайшли ЗМІ, духовенство, і коли зайшов там люди з міської ради, зайшло кілька чоловік, ми мусили припинити, і ми сказали, давайте 8 хвилин почекаємо, і далі вийшли через задній двір перша група людей, і була запрошена друга група людей. Ось. Ну, ЗМІ, я скажу, ЗМІ стояли, ЗМІ, частина реальна ЗМІ, в тому числі наші колеги, наприклад, там, Житомир Туде, Житомир.Інфо, їх охоронець просто не пустив. Ми казали, ми ЗМІ, ми хочемо прийти, ну дайте нам, ми ж маємо зняти. Нас просто він не пустив. Ну, ми не могли так багато людей. Ні, то чекайте, у всіх таких закладах завжди, при всіх, ну, разів, ЗМІ завжди, ну, засоби масової інформації, їх запускали попереду. Ми знову повертаємось до відкриття. Давайте трошки детальніше про сам Ні, ну, ти знаєш, як кажуть, як корабель почне, як назве, так, от яке враження ходити в Дім української культури. Коли ти отримуєш таке враження на відкритті, то потім якось бажання наступний раз, ну, по-чесно, туди прийти немає. Я вважаю, просто якщо зібрати всі ЗМІ, і чи не буде потім всіх далі людей зі ЗМІ,
котрі були на відкритті. Ну, мене, наприклад, не пустили. Я люблю познімати саму внутрішню. Охоронник сказав, поки мер не зайде. Нет, не зайдет. Подождите, охранник говорил не пока мэр не зайдет, а пока не произойдет церемония открытия. Я вам скажу те, что мне особисто, он сказал, мы не пускаем, нам сказали, что первый сюда должен зайти мэр. Это я цитую, то, что я чу и мои коллеги. Першим зайшов кіт. Ну, кіт навряд чи не зайшов. На цьому ми полишаємо. Кіт зайшов. Полишаємо відкриття. То не кіт, то кітя. Кіт, важливо. Лялька Мотанка. Лялька Мотанка, Розкажіть нам, у нас буквально 2,5 хвилини до реклами. Розкажіть нам про ляльку Мотанку, який концепт, хто робив, що вкладали в цей проєкт? Вкладали душу, і любов вкладали. І дуже була кропітка, дуже велика пророблена робота. Намагались відтворити саме наші житомирські орнаменти, саме навіть намитка, головний убір. Ляльки створено з намиткою, створено саме так, як носили на Житомирщині 100 років тому. І навіть пані Олена казала про нитки, якими обмотано хрести. На обличчі. На обличчі, так. Це натуральні повністю вовняні нитки. Дуже важко було складно відтворити цей проєкт, тому що ну, такого ти не робив ніколи. Ну, вона стала, тим більше, війшла в рекордів Гіннесу. Тобто такого не робив, ой, Україна. Ну, такого в Україні ніхто взагалі не робив. Насправді робили менших розмірів. І я вам чесно скажу, ми моніторили, і результат набагато гірший. Тобто в Харкові були і пропорції, і взагалі саме симпатично вийшла. До речі, я ввечері не був, вона буде підсвічуватися? Ні, там є. Вона цікавиться вночі. Плані роботи дуже хотіла б подякувати Оксану Дедюль. Це наша житомирська майстриня, яка безпосередньо теж займалася, приймала участь у роботі над лялькою. Ну, натуральні матеріали, домоткане полотно. І любов. Вона мотана. Існує помилкова думка, що вона не мотанка. І що, ну, це, мабуть, кожному житомирянину потрібно було показати, що вона мотанка. І тоді б ніхто вона, дійсно, вона не каркасною. Як інші маленькі ляльки. Мене цікавить інше. Скляний каркас, величезна лялька. Чи є там відеоспостереження? Тому що я бачу відео, як гранітні камери дужки нас катають. Будь ласка. Можна я скажу? Сьогодні було в одному з ЗМІ Олег Рогов повідомив, що відеоспостереження ведеться. Ось, я знаю, що було закуплено на момент відкриття, вся апаратура була для відеоспостереження. Ось, чи вона вже вмонтована особисто, я не знаю, тому що це не було, не входило в ряд наших обов'язків. Але сьогодні Олег Володимирович сказав, що відеоспостереження ведеться. І дуже всіх попросив, я повторю його слова, перед всім Житомиром. Це творилося для Житомира, це творилося з любов'ю. Дуже просимо, там антивандальне скло, воно вогне, не будемо розбивати голову свою. Пробувати, да, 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 тому що заберуть, та охорона там нормальна, я це знаю. Слухайте, буквально да, 10 є пару секунд. Пару секунд. Вже реклама має. Реклама. Ну, цікаво, там знизу, до речі, багато сміття підувало. Ну, не буде так, що там, що вона може потім Олег говорив, втратити, що вони планують зробити спеціальні арештування. Тобто сміття там не буде. Ми говорили з нашими підрядниками. Рекламної паузи. Ми будемо говорити про гарячі події, які відбулись уже постфактум цього всього і в процесі. Не перемикайте. Ой, буде гаряче. Буде гаряче. Отже, ми продовжуємо наш ефір. Власне, це відкрита студія. Ми говоримо про Дім української культури, який нещодавно напередодні відкрили в місті Житомирі. Я скажу, визначна подія, дещо скандальна, ти анонсував, тому давай. На жаль, хочу сказати, чомусь сьогодні от я представлю гостя нашого, це, який до нас приєднався, Геннадій Махорін, історик, кандидат історичних наук, також депутат міської ради. На жаль, Олександр Крижанівський, один із авторів цієї теми, про яку ми зараз будемо обговорювати. Авторів декількох матеріалів. Декількох навіть матеріалів, навіть, та, власне, ми йому телефонували, він сказав, що він буде. Але, на жаль, його немає, він не бере трубки, він без причини. Ну, можливо, щось сталося. А він
А ні, то можливо не. То не він. Ну, ну, да. Раз, давайте. В крайньому разі, якщо з'явиться, зайде. То зайде, так. Це не режимний об'єкт. Отже, ну що ж, пане Геннадій, ви до нас доєднались. Людина, скажімо так, в першій частині нашої програми ми говорили взагалі про події, про відкриття, про концепт, який відбувся. Але от всю цю подію, всю цю тему від самого початку гартає певне упередження деяких депутатів, деяких журналістів, можливо, навіть сказати, деяких політичних сил, що от це робиться неправильно. Ви депутат міської ради, ви ці питання знаєте зсередини, тому що це виходило з середовища депутатського корпусу. Яке відношення депутатів, чиновників міської ради до цього проєкту? Чи є люди, які от в антагонізмі до цього всього? І от яка причина цього? Якщо все-таки є люди, які проти, ну, як вони мотивують? І ваше враження, і ваша особиста позиція. Я одразу скажу про те, що кілька разів прозвучало слово «скандал». Я виступаю твердо за те, що журналістика і скандал – це речі несумісні. І не треба надавати значенню скандалу якісь резонансні події. І тут уникати навіть такого терміну, як скандал. Тому що скандал – це пожива для дешевих журналістів. І з цим покінчили. Я був один з перших, хто критикував і гостро критикував цей проєкт, який скинули мені на пошту, так як іншим депутатам. По-перше, то це неправильно, що скинуло на пошту? Ні, це добре. І ми бачили кошторис, ми бачили концепцію. І я сам був долучений, власне, як член цієї групи ініціативної, Олександр Аркадійович Батанов, який є давнім таким ініціатором створення Українського дому. Ми приходили, розмовляли, доносили, власне, свою ідею, бачення, щоб це був дійсно осередок живої діяльності, щоденної діяльності громадських організацій, от, а не, наприклад, показушна картина. І що ви побачили? Що в цій концепції вихолощена, власне, ця основна ідея – щоденне, активне життя, співпраця громадських організацій. Ми думали, що там буде в тому-тому кабінеті буде одна-дві громадські організації ділити, будуть спілкуватися, будуть спільні там заходи. Будуть офіси громадських організацій, так? От. І це якраз місця для творчої роботи і спілкування. Далі, згідно цієї концепції, вихолощена взагалі сутність от поняття Дім української культури. Вже тепер не український дім української культури. Наша українська культура пройшла ряд етапів. А тут звели до показу української культури, до селянської, хуторянської. Адже це будинок чий? Нотаріуса Філіпова. Чому там немає, не передбачено, не створено зали чи кабінет, наприклад, який би відтворював інтер'єр от цієї міської культури? У нас в Житомирі, в місті, і там не знайшлося зали, яка б ілюструвала б, власне, міську культуру початку ХХ століття. Кабінет нотаріуса, взагалі кабінет міського мешканця. І це було б логічно. А тут взагалі так фрагментарно. Саме відкриття, от ми там на початку казали, що є частина людей, от ми тут говорили, тут хтось погоджується, що нічого до Шароварщини. Власне, є ваша точка зору, те, що відбулось, власне. Це, ну, це є культура наша українська, чи це... Стосовно це є, чи це... відкриття, то тут в мене менше критики. Угу. Звичайно, зроблено на швидкоруч, так як і сам дім. Так само, як на швидкоруч зроблено, щоб використати ті кошти. Коли у цьому кошторисі зразу записано 18 тисяч, наприклад, шафа для експонатів, ціна якої, мабуть, ну я знаю, я купляв недавно меблі, ну 1000 гривень. Ну не може ну, бути не шафа може для експонатів 18 тисяч гривень. Так от, ще не було підрядника, а вже написано ціна. І потім, коли підрядника знайшли, якому дали, і теж та сама ціна 18, вона нереальна. Це не холодильник, напічканий електронікою. Що розумієте? Це по-вашому? Це просто-напросто завищені витрати. І тут я людина гуманітарної сфери. Але я навіть бачу, що там що-то таке, скажімо, ненормальне. Але це не моя сфера, не моя функція розбиратися у цих моментах. Угу. Я зауважив на комісії гуманітарній і
Валерій Гор, представник партії «Батьківщина», і Валерій Башик, Володимир Йосипович Башик, представник БВП, і Леонченко, опозиційний блок. І вони погодилися з аргументами, ми прочитали, бо ми комісія гуманітарна, ми вникли. І потім донесли, що треба створити робочу групу, треба поправити цю концепцію, наситити її якраз дійсно справжнім змістом, який би відповідав етапам розвитку української культури. Пані Геннадій, чому тоді депутати, коли ви бачили, як ви зараз кажете, стверджуєте, наприклад, ви бачили 18 тисяч на шафу. Прапори по 1,5 тисячі. Не шафа, а вітрина. Вітрина, це різні речі. Ні, так ви скажіть, чому депутати із всіх 42 проголосували раз, по-друге, ніхто про це не писав. Чому треба було Олександру Крижанівському подавати запити, щоб отримати і щоб всі побачили ціну? Я про це казав. І писав у Фейсбуці, говорив на сесії міської ради, тому що виступила Леонченко, потім виступила Ірина Ярмоленко, теж член нашої комісії з критикою. А я відсиджуватися за їхніми спинами не хотів, сказав, що я був найбільшим критиком і першим критиком. От, щоб таким чином показати, що я був, власне, найбільшим критиканом, власне, тих недочотів. І так от, а біда в тому, що депутати, я їх питав, не прочитали, не продивилися. І тому просто-напросто отак спокійно проголосували за марнотратство, яке прикрили хорошими словами. Єдиний, хто, мабуть, прочитав «Опоблок», тому що вони в повному складі не голосували. Ну, тут я не можу. Я ставлюся по суті. Пане Геннадію, у нас мало часу. Ми ще поговоримо далі про українське, просто тут уже йдуть закиди, от вам, пані. 18 тисяч шаф. Хочеться об'яснити. Є все-таки різниця між музейною вітриною і шкафом купе, який ставиться вдома. Ви українську культуру любите російськими словами. Це те саме, що їсти через протигаз. Я відповідаю за матеріально-технічне забезпечення вдома. Ізвиніться, я не наповняю дом душою, а вже специфікація подана на російському язику. Це зразу показує ваше ставлення до української культури. Поверьте, я могу разговаривать на русском языке, но любить свою страну намного больше, чем те, которые кричат на украинском языке, и при этом не делая ничего для своей страны, понимаете? Друзі, ми щойно дали ще один інформаційний привід для певних журналістів, якщо можна так сказати, нашого північно-східного сусіда. Говоріть будь-якою мовою, лише не китайською, тому що ніхто не розуміє. Я думаю, що у нас свобода слова, да. Ні, у нас можна. У нас українська держава, пан Махорин має про українську культуру. І ви тут нас забруднюєте інформаційний простір російською мовою. Скажіть, будь ласка, мій язик повлияє на качество мебелі, яку ми там зазвали? Так все ж таки, про якість меблі, яким чином. Ми знаєте, що цікаво насправді? Найбільше навіть ціна, ви зараз поясните, раз. По-друге, підбір. Все-таки, коли ми говоримо про Дім української культури, там має бути концепція, тому що меблева. Яким чином це теж вибиралося? Це музейна мебель. Музейна мебель абсолютно відрізняється від звичайної меблі, яка використовується в бутових умовах. В чому її особливість? Музейна мебель ізготовлюється, ми моніторили ринок. В Україні вона ізготовлюється тільки в одному місці, по баснословним деньгам. $1000, щоб ви розуміли. $1000 за вітрину, за напольну вітрину, не за вертикальну, яка стоїть 2 рази дорожче, а за напольну. Ми знайшли образці в Росії, в Санкт-Петербурге. Ми знайшли ці образці. І один житомирський подрядчик нам согласився воспроизвести, помочь, создати вот эту вітрину, тільки которая нам обойдется в 3 рази дешевле. Ви закупили в Санкт-Петербурзі? Ні. Ми посмотрели образці. Житомирський бюджет податки. Музейна мебель, у нее є свої специфікації. Вона не може бути зготовлена просто так, як що. З якого матеріалу вона виготовлена, що вона така дорога? Значить, смотрите, ви, мабуть, бачили, що вони у нас зелені, то що вони не просто там дерев'яні. Ось це от зелене, що чоловік не розуміє, який приходить просто. Це називається панель МДФ. Що вона дає практично? Значить, вона не царапається, вона дуже легко... Панель МДФ обтягнута плівкою ПВХ. Ні, це іменно така панель МДФ. Повірте, її в Україні ще навіть і во многих чи була потреба, шановна пані, чи була потреба купувати за такі величезні гроші шафу, для якої знадобилося б, можна було б нас на лучі взяти і зробити на замовлення у, я вам скажу,
за 1000 гривень подібну шафу. Хорошо, экспозиция у нас временная, подождите, экспозиция у нас временная. Если бы там была экспозиция, что там поставили какие-то экспонаты, закрыли, да, поставили точную сигнализацию, на этом функция витрины закончилась, это одно. А когда у нас экспозиции постоянно меняются, это должно быть качественно, это должно быть сделано так, понимаете, так, чтобы хорошо, это служило не один год, а два или три. У вас манекени, манекени, на які вдягнули оці сорочки і так далі. Це пластмаса, формовочна пластмаса. Можна я скажу про манекени? Скажи, чому вони 5800? Дивіться, ми замовили два види манекени. Ми знайшли манекени, які коштують від 5000 гривень. Так. І знайшли, які від 1500 гривень. Ми замовили, ми прийшли з цими манекенами в міську раду, їх принесли. Так. Ось. І повірте, дуже велика різниця. Те, що дешевий, він мало то, що виглядає дешево, він просто падає на тебе. Тобто ти манекени з тими, знову ж таки, повторюю, експонатами, до яких представники музею відносяться, як до дітей, могли би просто впасти, і ті всі сорочки, це все було б на підлозі. І друге порушення. В музею речі ви не мали права в юридично неоформлений можна? Заклад переносити. Можна ми скажемо, ці що ми експонати... І ви підставляєте Романа Насонова, директора музею. Чекайте, ці експонати передавалися не Дому української культури, а управлінню культури міському. І підписані так. Всі і підписані начальником управління культури. Все хто по закону... за них матеріальну відповідальність несе? Олег Рогов. Начальник управління культури. Ну, а він там знаходиться постійно? Звичайно, там його кабінет поряд. Ви підставляєте людину, яка потім, власне, буде відповідати Роман Насонов. Ну, власне, думаю, що все пане Геннадію, саме вони щось підставляють. Це не питання до панянок, які насправді займалися лише оформленням. І ми говоримо, давайте по темі оформлення. Да. Це питання вже до пана Рогова і ну, до управління культури, власне. Да, на жаль, їх немає сьогодні. Але, власне, з приводу да, цін. А, прапори 1500. Багато хто кидав, що півтори, якщо не помісляв. Флагшток, 21 000. 21 000 флагшток один. Залізна труба, це флагшток. По суті, це вже друзі, друзі, колеги, що ми перевезли це все. Пане Геннадій, в мене питання трошки іншого характеру. Так, суми, ну, баснословні, чесно кажучи. Да? Флагшток і ці всі речі. Але питання трошки в іншому. Якщо ми хочемо зробити щось якісне, ми повинні викласти гарні так. гроші. Це, ні, але варіться. Питання в іншому. Чому цю інформацію так важко дістати? Чому вона дається тільки на запити журналістів? Ви бачили кошторис? Він був оприлюднений? Ну, він був скинутий депутатом. Він був оприлюднений на сайті міської ради. Я поширив, наприклад, тим, хто бажав, і громадським активістам, щоб вони ознайомилися. І ти ініціатором створення українського дому. Так, в чому питання? Справжні. Якщо немає інформації в відкритому доступі, з'являються різні домисли. Ну так. Ви поширили цю інформацію в себе на Фейсбуці, так? Ні, я на Фейсбуці не поширював. Я не люблю Фейсбук, тому що це... Ви ВКонтакті? І ВКонтакті я не записаний, я в Фейсбуці, але я там читаю новини. Я не люблю, тому що там люди ховаються за якимись там псевдонімами і лють гидоту. І дійсно, ну, що скрізь і лють, але не це наше життя втратило будь-які нормальні правові і моральні норми. І Фейсбук тому ілюстрація. Я почув вас, але власне, з приводу, перепрошую, те, що я задав, з приводу флагштоків та пропозицій. Чому такі дорогі? Тому що, ну, я скажу, я називаю ті речі, які особливо обговорювались, та? Тому що є ще інші моменти. Там по флагштоках і прапорам тем ж у Ірини є. Дзвінок, та? Ви зараз відповісте, але давайте у нас дзвіночок, ми послухаємо і продовжимо. Добрий алло. Вечір. Алло, слухаємо вас. Не мовчіть, кажіть щось. Я себе не чую. Немає телефону. Людина засоромилась. Ну, телефонуйте, не соромтесь. Дякую вам. Отже. З приводу флагштоків, ну, по кожній позиції ми вибирали самі якісні речі. Ми вибирали дорогі речі. Давайте не забувати, що є прив'язка до долара. І, по суті, якщо це все діло перевести, на жаль, у нас така інфляція шалена. Якщо це все перевести в долари, то, ну, повірте, за таку тобто суму... Тобто матеріали по на суті, флагшток по суті, імпортні? Ну, вони українські, але закупаються все одно вони за кордоном. Підряд, це заводська робота. Конструкція не вартує стільки коштів. Це труба всередині труби. Шнурок. І ось. Антивандальна там кажуть захист і так далі. Труба може бути окрім того. Ви маєте нас за дурнів чи що? Окрім того, давайте по-іншому. Окрім того, ми надаємо гарантію на всі вироби, які зробили поставку. Окрім того, давайте зараз не будемо це піднімати, ми вас за дурнів не маємо. Була бюджетна комісія, можу прочитати.
читати цілий ряд, 5 чи 6 комісій, і 42 депутати бачили цей кошторис. Кожна копійка в нас була підтверджена і затверджена. Кожна освоєна нами стаття, до нас немає жодної рекламації, не від замовника, як управління культури, не від міської ради, нічого. Тобто ми, так, ми комерційна організація. Ми, давайте не забувати, що ми платимо податки. В цих флагштоках і в кожній іншій речі закладена якась сума певна податків, які повернулися в житомирський бюджет. Окрім того, кожен суб'єкт господарювання у кожній своїй господарській операції повинен мати якусь ділову мету. Ділова мета – це, по суті, отримання прибутку. Там є націнка, тому що так, ми шукали ці флагштоки, ми їх моніторили ринок, ми провели цілу купу роботи. Окрім того, якщо ми зараз ми не, ну, не встигнемо по часу пройтись по всім частинам бюджету, є, давайте ніхто є не спеціальні згадує, служби, які ніхто не згадує. Матимуть запит, вони Вітя, то зроблять. Але я хочу повернути до рекорду так званого. Я ще не закінчила, я вас перепрошую. Тому що я так зрозуміла, питання ціни – це ну, найбільш, скажімо таке, ну, наболіле. Ну, ми не такі багаті, щоб тратити такі величезні гроші. Ну, і ми не такі багаті, щоб закупати дешеві речі, давайте по-іншому про це говорити. Тому що треба буде закупати багато речей. І якщо ми, це зробили, от ви мене з думки збили, ніхто не згадує, це не просто, це живий проєкт, це не просто ми закупили флагштоки і поставили. 12 чоловік, менеджерів, то в рекламне джерело, ночували. Ірина, дочка, її не впізнає вже, тому що вона 3 місяці жила в українському домі. Ми не просто там купили флагштоки і поставили, ми не просто замовили меблі і поставили, і хочу більше сказати, є на більшу частину експозиції, це той самий скляний саркофаг, та сама лялька-мотанка, ті самі гардини, ті самі гардини. Половину підрядників відмовились взагалі навіть чому рахувати. В калькуляції, шановні пані, в калькуляції було записано, що величезні суми на доставку, на встановлення, коли я щось купую, наприклад, техніку, так, це передбачає і доставку, так, і встановлення. Окремо ви доплачуєте, ну, підіть в Олді і купіть зараз цегли і скажіть, що ви мені та привезіть. Та по кожній позиції доставка. А воно тому що, вибачте, ми його доставляємо, нам його ніхто, не ви нам його привозите. Ну, дуже платно, ми теж в одному з житомирських супермаркетів, нам виникає, її ніхто не достав. Це? Нам друзі, її друзі, наказі віддалі і все. Пане, є дзвінок. Да, прошу, алло, доброго вечора. Доброго дня, я кілька хвилин, мене звати Андрій, я кілька хвилин дивлюся вашу передачу. Так. Хотілося б нагадати шановним колегам і житомирянам таку народну мудрість. Дешева рибка, погана юшка. Ну, так. І пояснити людям, що змінилися ціни і змінилися підходи до сьогоднішнього життя. Якщо йшла мова кілька хвилин назад про флашток, то поясніть, що це не просто труба, а це труба з нержавіючої сталі. Щоб опрацювати трубу висотою 5 метрів, потрібно мати спеціальне обладнання, встановити її, щоб вона не погнулася від вітру, потрібен певний запас міцності, це витрати матеріалів. Так само той прапор, який знаходиться, він орієнтований на експлуатацію довготривалу. Ви подивіться ті прапори, які купувалися дешеві, висіли в нас на будинках, скільки вони просіли? Місяць, два, три. Тому і те, що пані розповідали стосовно витрат, праці своєї інтелектуальної, фізичної затрати, таке інше. Поясніть, що це не просто так. Наведу ще один такий момент. Ви випадково не з рекламного джерела? Ні, голос незнайомий. Ви знаєте, я не з рекламного джерела, я працюю викладачем в одному з наших університетів. Добре, зрозуміло. І хотів би сказати ще таку останню річ, да, просто як батько. Я купував 2 роки назад дитині велосипед за 1000 гривень. Угу. Минулі вихідні я купив велосипед за 5000 гривень. Такого самого класу, таких самих характеристик. Життя помінялося. А зарплата та сама? Ну, то ясно. Ну, вибачте мені, ну, коли я роблю вдома ремонт, я вже не купую матеріал, який дешевий, тому що я знаю, що через 2 роки ви собі робите, підказує, що він вийде з лади. Ми теж робили, як для себе. Дякую вам за коментарі. Шановні колеги, має рацію, але відносно, але все рівно. На мій погляд, на погляд моїх колег, кошторис значно він перевищує затратний. Якщо... А стосовно рекорду, хочу сказати, немає чим хвалитися. Ви тягнете нас знову ж таки у Шароварщину, Хуторянщину. І це те саме, що, наприклад, у Полтаві зробили пам'ятник Галичину.
галушці, коли тарілка, і там ложка, і галушка. Чи, наприклад, пам'ятник Дируну. Давайте зробимо от, пам'ятник Гунучі і так далі. Розумієте? Це в Європі є пам'ятник, пам'ятник канцелярський чи скрепці. А нам потрібно тільки осіб на п'єдесталі піднімати. Ще є дзвінок. Звичайно, осіб. Пане Геннадій, є дзвінок. Алло, слухаємо вас. Добрий вечір. Так, добрий вечір. Ви що? Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір, да. Це Олег вас безпокоїть з Житомира. Дуже приємно. Я частенько вас дивлюся. Дякую. Ну, у вас є якісь запитання? Щось мене це багато смущає, те, що зліво. Що, а що? Справа. Що смущає? У вас є запитання? Медлі, про чудо НДФ. У нас в Коростені роблять гарний НДФ. І я хочу вам сказати, що у нас в місті дуже багато столярів, так як у нас і МОД є, і кожне ПТУ, там їх три випускають столярів, так? Да? Uh-huh. І дуже багато людей, може, б допомогло просто так. Дуже шкода, що якщо починаєш робити, чомусь просто так ніхто не приходить і не робить. Чомусь всі хочуть грошей. Ну, просто, я не знаю. Якщо ви спеціалізуєтесь на цьому питанні, у вас є прекрасна можливість прийти в Дом української культури, потрогати цю мебель, пощупати, якщо ви спеціалізуєтесь. Ця панель МДФ, вона тільки з'явилася в Україні. Риночна ціна її середня – $32 за квадратний метр. А так як в вітрині використовувалось ламінування з двох сторон, то ціна виростає ще в два рази. Це тільки собівартість вот цієї панелі. А ще робота, а ще розробка вот цих вот проєктів всіх. Ну, ви немножечко, я не знаю, ну, оперируйте якимось фактами. Повторюсь, я перепрошую. Ви говорите, що у вас чертежі Санкт-Петербурга? Ні, ви нас не зрозуміли. Ми моніторили ринок, і ми знайшли, що меблі схожі роблять фірми з Санкт-Петербурга і зі Львова. Так львівські вони коштують від $1000 за одну вітрину. От я хочу, дякую пані, вам за дзвінок. Пані іноземці, у мене є запитання. Пані іноземці, у мене є запитання конкретно що, до вас. Чи як же буде це живе місце спілкування, коли там треба ходити і дмухати на ті меблі по 18 тисяч? Наоборот, вони настільки качественні, що, повірте, взяти навіть ті ж подіуми, які ми зараз використовуємо для того, щоб на них стояли експонати, вони настільки універсальні. Во-первых, вони відкриваються. Во-вторых, ми їх можемо використовувати. А навіть відкриваються? Тобто, чи ті ж теж там можна провести? Потім ми можемо їх використовувати. Чтобы там проводились семинары, да? Отлично, мы берем все подиумы. У нас это и как лавочки используются, и как, не знаю, подставки для ноутбука, все что угодно. Они настолько качественные. Но все-таки передбачена вот та одна зала, и это показушный подиумы находятся проект. Во всех залах, пане Геннадій, извините. Скажите, пожалуйста, есть очень много претензий, особенно, от, судячи с нашей разговоры, у вас. Чи звертались вы до правоохранных органов с відповідними заявами, аби ці всі речі були перевірені? Чи немає там лишньої націнки, чи немає там якихось корупційних схем? Особисто ви чи ваші колеги писали заяви в прокуратуру, в поліцію, в СБУ, куди-небудь? Якщо є така, якщо є така кажучи, потреба. З такими службами я хотів би, не хотів би справи мати ніякої навіть звертатися. Я взагалі вирішив завжди. То який, сенс, те, щоб... то який сенс про це все говорити? Якщо ми не доводимо це до кінця. Я як журналіст знаю. Якщо я кажу А, я повинен сказати Б. Правильно. Якщо ми кажемо, отут корупція, треба йти в СБУ, в поліцію, в прокуратуру і писати. Я заявляв на всю сесію, сесійну залу, казав, що зверніть увагу. Ірина Ярмоленко з місця теж про це казала. Розумієте, що... Я знаю, що депутати, не пам'ятаю, я читав у Фейсбуці, чи то була Наталія Лунченко, у нас щось ніби сказала, що в прокуратурі вже щось... Ну, я не подавав... Прокуратури на управління культури, і управління культури готує інформацію на предмет, тобто на предмет чинності всіх дій. Всіх дій. Тобто все згідно чинного законодавства. Я скажу, що ми уклали договори більш ніж з 30 організаціями. Ось, 33. Так. І все згідно чинного законодавства. А з приводу конкурсу, до речі, теж журналісти приділи в рамках. Пане Геннадій, з приводу ще конкурсу, чи не здавалося, що там якби мало компаній, не було гласності, можливо, 20 компаній брали участь? І тоді таких питань не було. Ну, те, що швидко, за день до запровадження цієї програми «Прозоро» це все зроблено, і одній людині перечислили. Воно якось виглядає трохи сумнівно, хоча я не фінансист. Я вчитель української мови, літератури та історії, в мене дві вищі освіти. Тому я можу фахово говорити про ті, скажімо, речі, які стосуються моєї власної професії. Ні, але ви депутат. І ось, наприклад, ось ця книжка «Житомир 100 підстав пишатися нашим містом».
разом з Іваном Саюком. Вона якраз показує ось оту, оту системність української культури, яку представляє наше місто. Час, я почув. Можете подарувати дівчатам, хай почитають. Да. Ми будемо їм приємно. Може, ви лучше начнемо тут українським да, язиком. Ласка, да. Старайтеся, щоб ви не були іноземкою, а вони дійсно житомшкою. Ваша, ваша, видите, я ухожу не спустив руками. У нас півтори хвилини до закінчення. Ваша думка в рамках фінального кола. Я ще дуже просто хотіла б обратити внимание, тут этот вопрос не затронулся, по поводу стелы. Очень легко, когда все сказали, да, что вот она сделана из гипсокартона, а вот так вот много денег потрачено, все, и опять же обвинили непонятно в чем. Скажу, я думаю, что знающие люди, которые подойдут туда и попробуют ее, ну, они понимают, что это не гипсокартон, потому что гипсокартон после ну, первого дождя, он бы сразу уничтожился, и стелу мы могли бы выбросить. Там облицовка изготовлена из... алюминиево-керамзитной панели. Плюс еще, там есть освещение, там поставлено тоже сумеречное реле, потому что, чтобы точно так же не включали, не выключали, бегали. В общем, это очень качественная работа. Навіть требує від мінус 50 до плюс 80 градусів. Слава Богу, що у нас таких температур немає. Можна було... Може, хтось захоче спробувати. Зовнішній вигляд формували управління архітектури міста Житомира. Ну, якось уявити, поставити місце на себе, на місце зрителя, я кажу, глядача. Послушайте, архітектори це все розробляли, ми учитували їх мнення абсолютно. Ну, власне, ми знаємо, якщо ви, друзі, по перший раз, власне, дім вже відкритий, він вже є такий, як є. Єдине, що тепер від нас всіх залежить, щоб він справді не просто відкрили в мер і перетворився на банальну виставку, як ми казали, справді функціонував, а іншу сторону фінансову, як ви казали, є запит прокуратури, є буде відповідь управління культури. Я думаю, ми це все побачимо, і вони з'ясують, хтось винен, чи насправді все таки має бути. Геннадій Махорін, Наталія Механік, Ірина Волощук сьогодні були в нашій студії. Єдиний спосіб перевірити, що ж там відбулося, як це виглядає, прийти і подивитись на власні очі. Ну, і тоді ви все зрозумієте. І співпрацювати. Назарій Томчук. Дмитро Клименко. Це була відкрита студія. Хай вам щастить, друзі. Побачення.